Чернігівський тролейбусний парк продовжує поповнюватися. Два новенькі барвінки прибули сьогодні у депо. Їхні товариші, що приїхали тиждень тому, вже перевозять городян, а новачків помістили на обслуговування. По сравнению со старыми тролейбусами, серьезный плюс – это то, что значительная экономия электроэнергии. Где-то порядка на 35-40% он экономнее. Плюс стоят датчики утечки тока, что тоже очень важно для безопасности. Ну, естественно, машины достаточно комфортабельные, современные, тихие. В цьому цеху тролейбуси проходять прискіпливу перевірку всіх систем – від шин до Wi-Fi. Так, тут є Wi-Fi, причому цілком робочий. В цілому комфортабельність тролейбуса на висоті, зручні сидіння, низька підлога для людей з обмеженими можливостями та навіть розетка для електричних візків. Я вам скажу перше впечатлення від їзди, як для водителя, для пасажира, не знаю, це пасажиру рішати, але як для водителя – очень удобно и комфортно, касается даже всего обзорности, видимости, как говорится. Ну и самое главное – это комфорта, когда ты себя чувствуешь комфортно за рулем. Сегодня вышло 3 троллейбуса по первому маршруту. Еще один добавим троллейбус на первый маршрут в ближайшее время, а потом 6 троллейбусов будут ходить по 11 маршруту, который откроется, по-моему, 19 декабря. На новому 11-му тролейбусному маршруті на Масани будуть їздити виключно нові барвінки. До кінця місяця в ЧТУ прибудуть ще 5 рогатиків. Загальна вартість 10 нових тролейбусів – майже 39 мільйонів гривень.